Великодні та першотравневі свята були насичені правопорушеннями. Так, до Коростенського відділку поліції за минулий тиждень надійшло майже 400 повідомлень, більшість з яких мали побутовий характер. 24 повідомлення мали ознаки кримінального правопорушення, 11 злочинів розкрито. Та найбільш резонансними стали дорожньо-транспортні пригоди, що трапились цими днями. Є травмовані та загиблі. Дорожньо-транспортна пригода сталася 27 квітня на трасі Київ-Ковель. Попередньо було встановлено, що автомобіль марки Lexus здійснив зіткнення з вантажним автомобілем, внаслідок чого одна людина була травмована, одна людина загибла. Нині в рамках досудового розслідування встановлюються причини і обставини даної події. Серед резонансних – це дорожньо-транспортна пригода, яка трапилася 1 травня по вулиці Кемського. Попередньо було встановлено, що водій автомобіля ВАЗ-2106 не впорався з керуванням, де допустив зіткнення з автомобілем Ford Transit, після чого автомобіль виїхав на зустрічну смугу і вдарився в електроупору. Биті вікна та зламані ролети. В Коростені знову потрощили магазини та кафе. Подібні випадки вже траплялись в місті, говорять правоохоронці. Подробиці даного інциденту встановлюються. В ніч на 1 травня до Коростенського відділу поліції звернулися власники магазина і кафе, які розташовані в районі Ковельського парку по вулиці Шевченка. Дані громадяни повідомили, що були пошкоджені ролети та віконне скло. Нині по даному факту проводиться перевірка. Також 1 травня були викрадені люки по вулиці Київській і по вулиці Чулівській, які належать одному із ЖЕКів міста Коростеня. А 29 квітня у Коростені потяг смертельно травмував 15-річного юнака. Хлопець загинув на місці. 29 квітня на залізничному мосту, який знаходиться в районі Чулівка, потяг збив 15-річного юнака. Наразі по даному факту проводиться досудове розслідування. Минулого тижня на Коростенщині сталася ще одна резонансна надзвичайна подія. Працівниками Коростенського відділу поліції було затримано двох чоловіків 1976 та 1964 року народження за підозрою у зґвалтуванні дівчинки 2005 року народження. Також відомо, що один чоловік з міста Києва, інший чоловік з міста Коростеня. Нині в рамках кримінального провадження встановлюються причини і обставини даної події. Слід відзначити, під час Великодніх свят поліція Коростенщини працювала в посиленому режимі. Так буде продовжуватись аж до закінчення поминальних днів, наголосила Олена Волковська. Хочеться звернутися до жителів міста Коростеня. Наближаються поминальні дні. 5 травня з 6 години ранку до 17 години вечора буде перекритий рух по вулиці Котляревської і по вулиці Стуса. Об'їзд буде здійснюватися по вулиці Маяковського та по вулиці Шевченка. Поставтеся, будь ласка, з розумінням і дотримуйтесь правила дорожнього руху.